У це важко повірити, але гуртні ангели протягом 12 років не сходять з рейтингів хіт-парадів, телеканалів та не покидає серця своїх шанувальників. Це завжди успіх не тільки на сцені, а й для тих, хто приходить на концерт популярного українського гурту. Адже емоційний заряд гарантовано отримує кожний глядач. 11 листопада у Палаці Україна в Києві відбулося справжнє велике шоу. Єдиний концерт в столиці в межах масштабного всеукраїнського туру гурту «Ні ангели» «Слава Вікторія». На концерті можна було почути нові хіти і, звичайно, улюблені всіма пісні. На большую сцену завжди волнительний процес. Даже сьогодні ми волнуємося. Звісно, ми знали, що ми обладаємо голосом і способностями. У нас велика команда, і Юрій Нікітін, у нас такий всемогущий. Спеціально розроблені дизайнерські наряди. Зухвала хореографія в комплексі зі світловими ефектами створювали особливу чуттєву атмосферу таїнства, в яку глядач поринав разом з безмінними артистками гурту «Ні ангели». Ексклюзивне шоу «Слава Вікторія» в Києві істотно відрізнялося від того, що ми могли бачити раніше. Вперше за історію своїх виступів «Слава» і «Вікторія» співають не тільки разом, а й сольно. Так що це не просто концерт, це унікальна подія, яка буває лише один раз, а тому дуже важливо його не пропустити і бути свідком яскравого дійства від чудових учасниць гурту «Ні ангели».